У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Артемом Баглайчуком. Бійця призвали на військову службу по мобілізації торік, 13 грудня. Служив на посаді старшого стрільця аеромобільного батальйону, розповіла родичка загиблого Алла. Загинув 30 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Благодатне Донецької області. Артему Баглайчуку було 34, каже жінка. Мама з татом помирали зарані. Осталося два хлопці, він і ще один брат. У бої пішли служити, хлопці дзвонили, що відходили з бою, а він ще там з одним прикривав. І каже, благодаря йому ми живі. Саме отакі молоді, гарячі, обезбашені стоять там за нас, гинуть за нас, і вічна їм пам'ять і низький уклін. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, знайомі, лучани. Артем був нашим учнем. Я читала українську мову в нього. Був дуже позитивним, дуже гарне почуття гумору мав. Сильний, добрий. На початку осені з ним бачилася. Дуже шкода. Дуже. Ми в одному районі жили. Знаю, як такого товариша. Дуже шкода. Але ж Бог, мабуть, вибирає до себе добрих. Йому не треба злі. Артем був хорошою людиною, гарним братом, другом. Слава герою. Хай спочиває царство йому небесне. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Захисники нашої України, віддаючи своє життя, вони нам дарують мирне небо, нам дарують спокій. Поховали загиблого військовослужбовця Артема Баглайчука на кладовищі у селі Бруховичі Ковельського району. Олена Чорнуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.